Американка Глорія Маккензі у свої 84 несподівано стала мільйонеркою. Бабуся зірвала джекпот у 590 мільйонів доларів, хоча сама володарка особисто забрати чек не з'явилась. Щоправда, після сплати податків найбільший виграш в історії американських лотерей трохи зменшиться. Він становитиме 371 мільйон. Але враховуючи, що квиток коштував усього 2 долари, пенсіонерці неймовірно пощастило. Місіс Маккензі відмовилася сьогодні спілкуватися з медіа, але я процитую вам її заяву. Знаєте, я купила виграшний квиток з першого разу. Стояла у черзі за іншою людиною, але вона пропустила мене вперед. Ось так я вхопила свою удачу.